Новий дах собору Нотр-Дам зможе живити енергією цілий квартал Парижа. Такий сміливий проект реконструкції згорілого храму пропонує одне із архітектурних бюро. У покрівлю, за задумом авторів, мають вмонтувати скляні сонячні панелі у формі діамантів. Вони забезпечать електрикою саму пам'ятку та прилеглі будинки. А ще новий дах передбачає місце, де можна вирощувати фрукти і овочі. Однак критики футуристичної інновації зауважують, скляні частини скелі пропускатимуть більше світла всередину собору, що знівелює красу історичних вітражів. Нагадаю, пожежа у Паризькому Нотр-Дамі спалахнула 15 квітня. Вогонь повністю знищив шпиль та більшу частину покрівлі.